Пане Віталію, що ми тут зараз спостерігаємо саме в Дементівці? Після звільнення території, яка була тимчасово окупована в Харківській області, проводяться заходи щодо евакуації тіл наших військовослужбовців Національної гвардії, Збройних сил України, добровольчих батальйонів та також мирного населення, які під час бойових дій попадали під ворожі обстріли, і вони загинули, і тіла знаходилися на тій території. І сьогоднішній день ми продовжуємо нашу евакуацію наших тіл військовослужбовців. Сьогодні знайшли тіло нашого військовослужбовця, нашої частини, які починали приймати бойові дії в червні місяці, другій половині червня, які проходили досить жорстокі бої на даний населений пункт. Вже все почав фірмувати, там інтересні помилки. Гранати. Драйвер? Клавис був зимовий. Так. Ну давай ось сюди. А, ну це часть челюсті, наверное. Тому що у мене верхня часть челюсті. Це можна пакет з тої сторони поставити. Это наша закопка, глубоко довольно. Нет, это присыпано. Нет, здесь была, здесь была эта. Окоп. Кости черепа. Вытащим, разложим его. Угу. Давай, кореберло. Давай мы вытянем, пока здесь не висит. Да, у меня. А кого же мешок? Это же все кожа стоит. Да, его мы заберем. Я переберу зараз. Пошурши там. Саня, где-то здесь тогда и второй разорванный телефон уже хоть в этих местах. Это ваша коскоформа. Ну, я думаю, это был артиллерийский обстрел. Або ракетный. Потому что прилетело прямо в позицию. Так, Саня, давай сделаем маркировку. Я думаю, вследствие этого и загинуть. Потому что, бачите, автомат осколком. Он был... Зараз йти туди.